кусок дороги від Любліна до Кельців. Я так само не поїхав по ліпших дорогах, а трошечки йшов по таких, де можна побачити Польщу. Я ще раз кажу, що по автобанах старався не їхати, тому що зйомки робив. Іменно по таких маленьких. Ну, я би не сказав, що маленькі дороги, дивіться, яким вони стані, як вони виглядають шикарно. Просто вони шикарно. Ще раз кажу, і в який раз, що той стиль, який роблять поляки дороги, мені вельми подобається. Опять же, червоненький такий в кольори національного флагу. Чорно-білого навіть тротуара зроблені. Поляки люблять свою землю, свій край і шанують. То воно видно. Для того я їду по Польщі, щоб вам все то показати. Вони шагнули доволі вперед. І то здорово виглядає тут все. Шкода, тільки погода не вельми хороша. Але нічого. Заправочки є вся. Вся інфраструктура робить кругу. Машини, дивіться, панство не має ніяких особо ресурсів. Ну що, є уголь такий. У солі є. Нема ні нефти. Толком ні газу там слідуває все таке. Є вихід к морю в Балтійському. І при тому вона самодостаточна. Воно панство тоє. Ну, люди, в смислі, мусить її. Влада, яка прийшла, а влада прийшла нова. Вона старається, у всякому випадку, все робити для Польщі, для своєї країни. Де вони беруть гроші, яким способом, то не столь важливо. Саме головне, що люди живуть добре, і край будується, і в їх є великі-великі, не то, що як у нас шанси, а є велика-велика будучиня, що все буде добре. І воно так є. Польща ухожена, чистенька, підстрижена кругом. Навіть на тих землях, де ми тут їдемо, вони ж ну просто не родять добре. Пищуга, як і в нас, пищуга до тих даже кельць, де не йде, там ліпша дорога, земля. Але все одно господарка розвита, дома будується, свій, кажу ще раз, стіль. Мені вельми подобається. Не за того, що я живу тут на самій границі з Польщею. Я то я все бачу, але все одно вони молодці. Так що нам вчитися, і великий треба шлях пройти. Далі, я їду тут така, їхав через такі міста, як Ополе Любельське, Ліпсько, Ілжа, і далі Ілжа, і далі до Кельць. Тут кусок дороги, тут практично десь кілометрів 100, може 150, на прощки по дорогах таких. То дороги, як нас кажуть ще раз, котрий раз, козі тропи, щоб показати Польщу. Буду там, переїжджав так само Віслу, то й от кусок дороги якраз і він наполовину. От Кельців до Любліна якраз Вісла пересікає. Саме більша річка. Слышиш меня? В Польщі. Ще є там, звісно, великі такі, але то найбільша річка. Польща. Вони так само глядять. Та ти що, вони, я ніде не бачу, щоб вони як нас маленькі красиво річки випрощували. А? Так як нас тут в Білорусі покупали той канал, купил, була маленька річка, як так у нас Купаєвка. Красивіше, і звільність прийшли, взяли, викупали на прощки, зробили канал, вона заросла. Ні річки, ні води, ні риби, нічого. Недавно ходив подивитися, думаю, де-небудь побачити кого-небудь ковлюшка, плиточку, нема нічого. Пуста річка, і води мусить качка в брод перейти. От результат того всього. Та є всієї страшної роботи. Осушення, та є іригація, тобто меліорація і все таке. Бездумне відношення до природи. Зараз як то я все наладити, де ніяк. Що зараз той клімат міняється доволі сильно, ті засухи постійно, дощів немає. Не знаю, Женя, я все повикидав. Ще ціле літо, все на світі пересохло.
дай Боже. Боишься только, да? Нет у нас никаких. Тут выгляд, конечно, на мне, мне подобается больше. Женя, нет у нас ничего. У нас таких дорог нема. Я вже не кажу за Україну. Вази всякі. Там я таких теж не бачив. Практично не бачив. Зараз вони трошки почали робити українці. Я їх виложив. Я думаю ще раз, що в нас часом все буде нормально. А я не їх знаю. Є шанси. У нас же нету нічого. Зараз ще тепер була. Точно, Женя, у нас вази, кружки. Така велика. Твой пакет, а ти політичний, мій пакет. Я не знаю, як навіть сказати. Подія. В Польщі 80 літак почалася. Друга світова війна. І Польща перша прийняла на себе той удар. От гітлерівців. То було 1 вересня 39-го року. Треба було перевіряти самому. Так. Хлібанула теж країна. Була розруйнована. Варшава була розруйнована. Многі міста були розруйновані. Знищені мільйони людей. В основному знаменіте Варшавське гетто, скільки там євреїв тих згинуло. За що? За що їх вбивали? За що там? Так само тих поляків гнали чорти людей. Женя, подожди секундочку, я не розбираю. Перезвоніш, подожди, за що? Я не знаю, за те, що вони хотіли в своїй країні жити? Нікому вони не мішали в ті часи? Ні, треба от стик обиди наробили. Наш Лукашенко не приїхав, Путіна навіть не запросили. А Лукашенко теж запросили, а він не приїхав, бо боїться, що то явний буде демарш проти Росії, якщо він приїде. Бачите? Ну хто він такий? Після того, звісно ж, він сателіт російський, тут нічого не скажеш. Собачка на переході переходить, бачите? Самий настоящий сателіт і все. Він повністю ліг Путіна. Тут уже нічого не зробиш, і соне Білорусь так само під того Путіна. А там в ближайших часах нічого нема. Диктаторське становиться панство. Страна, то не панство, це навіть не страна, я не знаю, що. Територія, диктаторська територія становиться. Та і всі Путіни з їхніми прихлібателями всіми. Вони доведуть ту Росію до Северної Кореї. Точно так само буде. І той туди так само пхає Білорусь. Зато білоруси розбігаються з Білорусі страшним темпом. Для чого мені кажуть, я показую той. Я показую так само білорусам, українцям, що є. От дивіться, наші сусіди як живуть. Нема ні камер, ні поліцейських я не бачу. Нема ніякої диктатури. І ще великі достіження такі, я ще після потім розкажу, але зараз нагадаю, я приїхав як до Закопани. Нас там запросили по делегації, все то і було зроблено. Оцела делегація, я в ролики казав, що там був турнір на 10 днів, мене туди пригласили, все. Я бачив, як відносяться. Я думав, як то в нас, во, турнір, там вже шеф, там президент, там вже вони носидерти будуть. Ні, прості люди, просто прості. Сам шеф того отеля, тієї корчми, того всього, він там може розположити 100 чоловік легко, може і 150 навіть, накормити всіх. Я дивлюся на кухні, хто там носить посуду, миє разом, розносить то його, блюда, тому що був шведський стіл кожен день. Розносить, улибається, за нами посуду прибирає, там туди-сюди. Ну, я думаю, що то просто посудомойщик якийсь, як ще улибається, ми привітливо, так само я привітливо, по-польськи стараюся. А вони кажуть, який то посудомойщик? То, що каже, то... Його лічний отель, все і той отель, що займає той його фуртока, то його лічне і все. Тобто він господар і власник того отелю, я хочу вилупи. Нічого собі. От тобі, пожалуйста, демократія в Польщі. І бізнес, лічний бізнес, бо то все його частне, лічне, приватне. Понімаєте? І він не сидить десь в кабінеті, як наші, чи нуші.
Нехай руководить кричить, горлбанить. А він сам моє посуду, сам улыбається, приймає гостей. Я даже ніколи б не подумав, що там. От так воно скрізь тутика. Тутика нема великої різниці. Начальник ти якийсь, чи не начальник, чи простий. Вони всі однакові. А якщо він і начальник, то його просто-напросто поважають. З великою повагою, поняванням відносяться. Тому що він простий, нормальна людина. Він разом з нами говорить, їсть з нами. Він навіть прибирає, кажу, за нами. Він ходить, він зустрічає, улибається скрізь. У нас такого й близько нема. Нема близько. Понімаєте, наскільки наше общество друге, наскільки воно покалічено. Морально, в основному морально, ідеологічно покалічено. Коли в нас таке буде? І там скрізь так. Вони нащодо того інакше є. Тому в них все виходить. Получається бізнес, получається робота. Вони вірять на слово. Понимаєте? Їх нема поняття, щоб то обдурити один другого, такого нема. Ти раз обдуриш, більше тобі ніхто не повірить, і у тебе відвернуться, і ти розорішся. Розвалиться все, і твій бізнес, і все на світі. Там так зроблено. На довірі друг другу. Тому що вони в равних условиях. Саме головне, вони в бізнесі, в усьому в равних условиях. Де в нас равні условия, скажіть, в Білорусі? Як той чинуша де-небудь пригрітий, чи ще де-небудь. Як ті табакерки скрізь по Мінську розтиканий, б другому нічого не взяв. Ті, хто прикуритий ближче, тих все є. Ті, хто що-небудь, тих зажимають по-страшному. А не нравиться, заробиш палками, рота даже не роззавляй. І не смій казати, що тут щось кепсько. Проти тих чиновників. Представляєте, яка армія дармоїдів в нас в країні. Нам не бачити ніколи ніяких змін. Стає владою, стає армією тих паразитів, які зарака присусалися до тієї влади. Тому що влада створила їм ті умови, щоб присмоктатися. Все, вони доять, за того нас нема ні роботи, нічого. Заняття тільки займається вилизуванням. Саме знаєте, кого і для чого. Все. При тому промисловості зараз нема ніякої практично. Яка вона була, яка досталася, і вона потихеньку розвалюється, розвалюється, тому що нужні інвестиції, нужні технології. Треба йти разом з усім світом, тому що ми не на Марсі живемо, чи не коло Северної Кореї або Китаю. Ми живемо в центрі Європи. І нам треба бути, мусово бути разом. А ми, виходить, самі собі ізгої. І нічого не хочемо міняти в тій житті, в нашій Білорусі. Просто-напросто нас все устраює. Так нас привчили, так приучують. Та влада приучує, та є СМІ, та є телевізори, та є Росія. Не дай Боже. То самий страшний приклад, тому що поїдеш сюди до Польщі, до Європи, і вельми-вельми в тебе відкриваються очі. Ну, якщо в тебе, звісно, голова варить, як вони в тебе не замазані, нема ніякого більма. От для того, я кажу, показую ті ролики. Дивіться, наші білоруси, дивіться, українці, дивіться, росіяни, дивіться, наші влади. Ви ж сюди ж не їздите. Учитися, приймати опит. Ви ж сюди їздите тільки, щоб віддихнути. От вас це устраює. Ви тут така стараєтесь різними околичними путями де-небудь придбати нерухомість, недвіжимость, домики, гроші де-небудь положити тихенько. Ну, в Білорусі то і не вийде, тому що жесточайший контроль над чиновниками Білорусі. Зато росіяни, вони тільки тим і займаються. Їм глибоко начхати на собственний народ. Їм він не нужен. І нужна определенне кількість, щоб тільки обслужувати інтереси. Ось.
тих олігархата, всякої шушери коло путінській, тому що ясно, що ОПГ, організована преступна групіровка, була колись, вона прийшла во владу, і вона отою все творить, що зараз робиться. Тому мені постійно хочеться говорити про Росію, скільки вона робить от, в цьому сенсі зла, попросту зла, іначе не. Хто повернувся до Росії, той живе в нищеті, там вічно якісь проблеми, там вічно яка проблема, навіть з тим тероризмом, що зараз зробив Лукашенко. Який тероризм, скажіть, в Білорусі? Хто тероризмом вгрожає Білорусі? Ніхто не вгрожає. Для чого закрив границю? Закриває збиратися границю з Україною? Що Ніго, мол, 70 там, чи скільки, 80 єдиниць якогось огнестрільного оружия збиралися перевезти через границю сюди. Патрона там знайдуть, може підкинуть навіть, скоріше всього. Ще яку-небудь провокацію зробити. Ну є, негодяї, і є. Ну для чого то є? Це не 7 мільйонів, не 7 тисяч, а 70 всього лиш. Чого боятися, скажіть? Україну боятися? Ні, звісно, то політична акція. Тому що ясно, що під Росією Білорусь лягає. А любим способом зробити з України ізгоя, що там чорті що робиться, там оружие. А чого ви про Америку не згадуєте ні слова? В Америці, по-моєму, 500 мільйонів єдиниць огнестрільного оружия на руках. І там спокійно все, тихо. Де-не-де якісь там виродки десь вискочить, да, бувало в школі, де позастрілюють там, чи ж, а в нас що ні? Добре, хоч є об'їзди. В нас ще більше розбою. В нас на порядок більше міліції на 100 чоловік, ніж, наприклад, в тій самій Франції чи Голландії. Кого ви боїтеся, скажіть? Я вже таким от говорю. В Польщі в 5 разів менше поліцейських на 100 тисяч чоловік, ніж в Білорусі. От кого ви захищаєтеся, влада білоруська, скажіть? Це ж мені так. От людей собственних. Тому що люди вас ненавидять за те, що ви там робите. То, що ви країну превратили в концлагері такого свого роду. І займаєтеся тільки от такими шаманіями називається. Все, щоб порядочок був, щоб красиво, ніхто за то і не скаже. Я кажу, молодці насчет того, що робите порядок. Нічого не скажеш. Ну дайте трошки хоч людям роботи. Отпустіть їх з того концлагеря. Хай їздять в ваших та силах. Хай їдуть куди хочуть. Вони вольні повинні бути, а не рабами. От такі в мене спіші. Їду і дивлюся, і от такі в мене постійні мислі. Другим кажуть, о, ти не боїшся, то ж ти в Білорусі живеш, таке говорити. А чого боятися вже, скільки можна боятися? Я не боюся, в всякому випадку, нічого. У мене єдинственний є можливість то я сказати людям, мене які буду слухати, іменно тут така в Ютубі. Я за свою Білорусь, за свою країну, щоб вона була дійсно країною для життя. Щоб було тут таке уютно, щоб було свободно, щоб можна було висказати свою думку, що думаєш, не нравиться тобі влада, свободно вийшов. Разом з людьми ми сказали, влада, ви, ваша діяльність, ваша робота не нравиться, ви не то і щось робите. Вони, та влада, живе за наші налоги, за гроші, за все, за людські гроші. І вона нас робить рабами. Робить просто-напросто рабами і все. І болванить, і зомбірує, і все. Так ліпше, тому що коло її зібралися такі нехороші, непорядочні люди, невисокоморальні. Треба туди, щоб заходили самі розумні, самі високоморальні, самі чоловічні. І все буде мінятися. Тільки що Лукашенко сказав на зустрічі в тій школі, говорив хороше, красиво, на то я же не робиться нічого, не виконується. А чому не виконується? Тому що ти, хто то повинен виконувати,
Вони в дупи, пардон, за слово мали того Лукашенка. Глибоко-глибоко в дупи мали. Начхали на його з большої колокольні, як би там не було. Тому я колись даже вірив, тому дійсно він старається для Білорусі туди-сюди. Вибирав, ще були такі моменти, колись його вибирав. Тому що дійсно, казалось, він там старається щось переменити, тому що такі малослові, в такі условия була поставлена наша країна, що там возможне, один із возможних путей, щоб вибратися з тієї дупи, з тієї ями. Но прийшов той Путін. Нарубив чорті, знає чого. Подмяв того Лукашенко, як би він не хитрив. І в кінці концов, він має те, що має. Що не розуміють, що вони два ярих врага. Вони ненавидять один другого, той Путін з тим Лукашенко. Він вліз по самою вуха. І стамтиль же йому нема ніякого виходу. Тільки як іти на попятно і здаватися. Так що не дождетеся, що він казав. За свою незамісимість, за свою суверенітет роздавати чуть ли не оружие буде, щоб люди захищали. Не буде вже того ніколи. Все, забудьте. Не полізе він ніякі окопи. Сховається де-небудь тихенечко, зашкуриться і все. А люди, білоруси, стаються в заложниках і пройде той олігархізм сюди. І окончательно ту Білорусь розвалять, остатки точніше. А білоруси мовча прожують, то ай, чого ж там, моя хата з краю. Правильно казали українці, от іменно до тебе першою прийдуть, бо твоя хата з краю, раз ти так думаєш. Тому я їду, отак от дивлюся, і в мене тієї думки, я точно тієї думки зараз пересказую, які мені лізли при тій поїздці. По тій країні, по Польщі. З-за того мені тієї думки лізли в голову. Я не можу їх ув'язатися. Вони мене постійно преслідують. Я думаю, не тільки мене. Много таких людей є в Білорусі. Та й не тільки в Білорусі, і в Росії, ще й в Україні, і в світі, які не можуть від того освободитися. Тому що життя одна. І нічого не міняється к ліпшому. Ваша беда. Я не можу змиритися з тим, що ходить, тому я в зможність хоча б висказатися. Тому що ну щось треба робити. Щось треба робити. Толком я навіть не знаю, як сказати. Хоча представляю, що треба, що можна. Повно в нас в Білорусі розумних, молодих людей, які знають, що зробити, щоб витягти нашу Білорусь з того, куди вона влізла і влазить до цієї пори, і хто її туди тягне. Що є виход, що можна зробити дійсно нормальну країну для життя, повністю європейське, свободне, демократичне панство, государство. І деколи вона буде похожа хоча б на Польщу, хоча б, а є ще ліпші країни, які рядышком. Который уровень життя намного ліпший. Я вже не кажу про Норвегію, про Голландію, Бельгію, про Швейцарію. Почему не кажу? Бо я там був. Мені його раз, мені його даже літ. Я бачив, як вони живуть, як вони відносяться друг для до дружки. Вони поважають даже свою владу в основному. В основному поважають, тому що во владі поважані люди, уважаємі. В нашій владі ненавісні люди. Нашу владу ненавидять люди. Невже ли то непонятно тій владі? Но той владі глибоко начхать, що їх ненавидять. Вони живуть як в своїй країні, зроблені для їх, а не в тій, що робиться для Білорусі. Для білорусів. Тому так воно відбувається. Не кажуть, що ти занадто все преувеличуєш, ти занадто тоє-сьоє. Добренько, якщо б я не їздив, не бачив, я би не преувеличив. Жив би, жував би соплі, як всі остальні, сидів би мовчки. І все. І там бухтівшись. І хлопав би, як той Мізгалін, чи там Мізгалюк той.
Вже кого з Ютуба навіть прибрали. Трєсся би. От щастя, що бачу. Саме відео і такого. От. Но я не такий. І в нас в основному не такий. Люди не хочуть далі так жити. Вони ж то і понімають прекрасно. Не хочуть в основному молодії. Старим вже, як то кажуть, пофіг. Вже вони отжили свій вік, вважай, що в основному змирилися. Ай, вже як є. Раніше було гірше. Все, на що вони говорять. Раніше, а зараз все є, зараз ліпше. Вони ж нікуди нічого не їдуть, нічого не бачать. Саме страшне, що вони не думають за будучиню. З тим, що нашим наслідникам, та й що будуть жити після нас, станеться от таке панство, в якому прийдеться мніго роботи робити, доганяти всій світ. Ще раз кажу, ми не в Африці живемо, не на краю світу, а живемо в центрі Європи. І виходить, саме бідне панство. І що вони, влади, не відають того, що саме бідне панство в Європі, то Білорусь. Вже стала Білорусь. Вже Україна обігнала нам. О, недавно то призійшло. Зровень зарплат вже став, вирівнявся з білорусом і пішов до гори. А в нас ні, в нас все на місці топчеться. Пожалуйста, наше саме. Чому ми повинні бути саме бідні? Ми того не хочемо. Ми хочемо робити, хочемо жити як люди. Хочемо бути вольними, свободними, хочемо сказати свою думку. Що нам і хочемо вибрати, кого треба, а не того, кого нам підсовують. А нам підсовують, заставляють так робити. Добренько, той кусок мій був такий. Крик.